за месяц. Не було раніше, але так пастор ближче до нас. Ближче до цього. Ближче до народу. Це тимчасові речі, їх треба просто пережити. Як і багато чого сподіваюся, що до кінця проповіді ця кафедра витримає. Шкода ж Захар пішов, йому було ще досить багато змін. Давайте відкриємо нарешті книгу Левіт. Книгу Левіт. І 16 розділ. Книгу Левіт, 16 розділ. І ми сьогодні будемо говорити про жертву, да? Наближаючись до приходу Христа, наближаючись до того часу, який є передбачений в Біблії, і теж святкуючи разом з Україною, зі світом, ці дні, коли Христос воскрес із мертвих. Для нас кожен раз є важливо зрозуміти, наскільки важливою для нас є ця жертва, яку Христос вчинив. І Старий Завіт, він є повний історій, алегорій, символів. Наступний тиждень якісь атаки. Є повний алегорій і символів, які є описані теж в Біблії. І от книга Левит, взагалі ціла книга Левит, вона має одну головну ідею, що до Бога можна прийти тільки через жертву. А жертва відкриває шлях для примирення з Богом. Без пролиття крові, буде сказано в цій книзі, нема прощення гріху. І це буде повторено, знову ж таки, в Новому Завіті, в посланні до євреїв, 9 розділ, 22 вірш. Без пролиття крові немає прощення гріхів. І от книга Левит, вся її ідея, вся її головна думка, про яку ми читаємо тут, є в тому, що людина мусить бути примирена з Богом. І це примирення є найважнішою річчю, яке може статися в житті і має статися в житті кожної людини. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Кожна людина відійшла по своєму. Ми можемо звинувачувати Адама і Єву, але кожен з нас зробив багато речей, які так само відвели нас від нього. І от в цій історії, яку ми сьогодні прочитаємо, і будемо говорити багато, ми скажемо, для чого Христос зійшов в пекло, для чого була потрібна жертва Христа, яке послання Бог мав не тільки для цього світу, але так само і для диявола. І якщо у вас російська Біблія, можливо, ви не все зрозумієте. Якщо ви користуєтесь інтернетом, знайдіть українську Біблію, вона більш ближча до оригіналу. І от в книзі Левит, в 16 розділі, ми читаємо з 2 вірша. «І сказав Господь до Мойсея, промовляй до Аарона, брата свого, і нехай він не входить кожного часу до святині за завісу перед віку, що на ковчезі, щоб не вмер він, бо я в хмарі являюсь над тим віком. І з цим увійде Аарон до святині з телям на жертву за гріх та з бараном та на цілопалення. І зодягне священного льняного хітона, і льняна спідня одіж буде на тілі його, і підбережеться льняним поясом, і обвинеться льняним звоєм, вони священні шати, і умиє в воді своє тіло, та й зодягне він їх. А від громади Ізраїлевих синів візьме він 2 козли на жертву за гріх та 1 барана на цілопалення. І принесе Аарон теля жертви за гріх, що належить йому, та й очистить себе та свій дім. І візьме він обох тих козлів і поставить перед Господнім лицем при вході скинів завіту. І кине Аарон на обох тих козлів жеребки. Один жеребок для Господа і один жеребок для Азазеля. І молимо, Господь, благослови це слово, дай розуміння, провадь нас
в ньому мовимо свім'ятвоє. Амінь. І тут я описав дуже цікава історія. Історія, в принципі, традиційного принесення в жертву тварин. Ми бачимо жертвоприношення тварин в Старому Завіті після Адама і Єви стало нормальною практикою. Люди для того, щоб примиритися з Богом, приносили жертви. І ці жертви називалися жертвами замісницькими. І вони покривали гріх людей до часу приходу досконалої жертви, яку ми будемо святкуємо, в принципі, кожного разу, але про які ми зосереджені кожного року, в час Пасхи, коли ми говоримо про жертву Ісуса Христа. Досконала жертва, єдина жертва, яка покрила гріхи всіх людей. Але тим не менше, Бог чекав від людей цих жертвоприношень. Ми бачимо, перші люди, Каїн і Авель, вони прийшли до Бога з жертвами. І один приніс її кровну, інший приніс хлібну, помідорову, картопляну, яка б вона не була, ми не знаємо, але він приніс краще від плодів землі. І жертва Каїна не була прийнята ні в який спосіб. Бог відкинув її. Він прийняв жертву Авеля, а тому що той приніс замість себе когось. Хтось був закланий, хтось помер за його гріх. І в тому була суть, і є до сьогоднішнього дня, суть відкуплення і суть відновлення і відродження кожної людини. І те, що ми читаємо зараз тут в книзі Левит, це було свято, єврейське свято, яке називалося Йом-Кіпур, і в цей день відпущення гріхів. Це було велике свято, одне з найвеличніших, так як для нас сьогодні певно є Пасха чи Різдво. Це було для євреїв одне з найвеличніших свят, тому що вони зі всього Ізраїля, а й навіть з різних інших куточків світу, з'їжджалися в Єрусалим для того, щоб почути цю радісну звістку, що їхні гріхи є відпущені. І починалось воно з того, що священник, звісно, Аарон на той час приносив жертву за себе. Він не був досконалий, він не був ідеальний. Що говорить про служителів, священників, пасторів, хто б вони не були, а вони теж грішники. І вони приносили жертву за себе для того, щоб прийти до присутності святого Бога. Потім до Аарона приводили двох козлів. І я певно, ви чули, напевно, такий вислів «козел відпущення». Дуже часто негативно вживається, такий воно в російській навіть трошки краще звучить. Як люди кажуть, я тебе не козел відпущення, а козел відпущення. І звідки це збереться? З Біблії, да? Цей козел відпущення, козел відпущення. І в тому суть, що цей козел якось відпускав гріхи, козел насправді гріхів не відпускав. Але цього козла символічно перекидалися гріхи всього народу. І от священнику Аарону на той час приводили двох козлів. І він кидав жереба на них, на кого з них випав він, перший його приносили в жертву. Потім брали його кров. З цією кров'ю він заходив в святиню, він освячував нею все, що було там. І пізніше він брав ту саму кров з цього самого козла і нею бризкав 7 разів на живого козла. Він бризкав на живого козла. Для чого? Який був зміст цього всього? А в чому була суть? Хто такий Азазель? Є дуже багато питань в нас. В російській Біблії, чому я сказав на початку, там нема слова «азазель», там є просто жертва, жертва, яка приноситься. Але в єврейській Торі і так само в цьому перекладі Огієнка і в багатьох інших перекладах, які співпадають з оригіналом, стоїть це ім'я, власне, як іменник, не просто як символ, але стоїть ім'я цієї особи. І перша жертва, вона була жертвою за гріхи людей, вона покривала гріхи людей. І люди були щасливі від цього, люди були благословені, що Господь змилувався, Господь почув, Він покрив так само свій народ. Але для чого було це інше символічне дійство? Давайте прочитаємо далі, це буде досить цікаво. 9-й вірш написано, і принесе Аарон козла.
що на нього вийшов жереб для Господа і вчинить його жертвою за гріх. Це перший козел. А козел, що на нього випав жеребок для Азазеля, буде поставлений живим перед Господнє лицем, щоб очистити його і щоб послати його до Азазеля на пустиню. І принесе Аарон бичка жертви за гріх, що належить йому, та й очистить себе та свій дім. І заріже бичка жертву за гріх, що на ньому, що належить йому. І візьме повну кадильницю гарячого вугілля з над жертівника перед Господнім лицем, і повні жмені своєї тонкої товченого запашного кадила, та й внесе за завісу. І покладе він те кадило на огонь перед Господнім лицем, а хмара кадила закриє віко, що над свідоцтвом, щоб він не помер. І візьме він крові бичка, та й покропить пальцем своїм перед віка на схід, і перед віком покропить з крові 7 разів своїм пальцем, і заріже козла жертви за гріх, що належить народові, і внесе його кров за завісу, та й зробить із кров'ю його, як зробив був із кров'ю теляти, і покропить він її на віку та перед віком. І очистить він святиню з нечистості Ізраїлевих синів та з їхніх переступів, з їхніх гріхів. І так він зробить для скинії заповіту, що знаходиться з ним серед їхньої нечистоти. Він візьме і очистить святиню, і очистить Ізраїлевих синів з їхніх переступів, з їхніх гріхів. Це неймовірна річ. Бог робив це очищення для кожного з нас. Як тоді, так і зараз. Він очищав свій народ. Кожен з нас не може бути очищений ділами, якимось речами, а навіть добрими вчинками. Ми сьогодні їхали біля церков багатьох, і наші діти дивилися, як люди несуть вербу і святять вербу колись, і ми це робили, але в цьому немає ніякої потреби і змісту. Але і хтось сказав, каже, о, там цигани прийшли під ту церкву. І цікаво, що цигани стоять, просять і Стасі каже, що вони будуть там красти в людей? Віта каже, ні, вони не будуть красти. Каже, сьогодні красти потреби нема. Сьогодні люди дають добровільно. Сьогодні люди дають просто, бо їхнє сумління спричиняє, що в цей день треба щось дати. Але щоб людина не дала, як апостол Павло пише, коли вона навіть віддасть все, що вона має, і навіть тіло своє віддасть як жертвоприношення, вона не буде користі мати жодної, якщо зроблено це без любові, без того, що Бог очікує. Але тут Господь з великою любов'ю своєї робив цю річ і робить її повсякчасно для кожного з нас, для кожного, хто вірить. В ті дні священник брав кров цієї жертви і очищував народ. Очищував. І написано не тільки від гріхів звиклих, але і від беззаконь. Беззаконня – це є планований гріх. Беззаконня – це є щось, що людина робить, і це ображає Бога, зневажає його. І це є свідомий гріх. Переступ – це є гріх, може, підсвідомий, несвідомий, який людина зробила випадково, але теж він є. І інші гріхи, про які мова йшла тут, священник брав, очищав, кропив, і народ тішився, народ радувався цій жертві, як і ми тішимося і радуємося жертві Ісуса Христа, який невинний віддав своє життя за винуватих, за винних. Але наступне дійство цієї всієї великої події було в тому, що коли священник закінчував це очищення, далі написано, і вийде від жертівника, 18 вірш, перед Господнім лицем, та й очистить його, і візьме крові... це ми вже читали. А коли він скінчить очищення в святині і скине заповіту жертівника, то приведе живого козла, і покладе Аарон обидві руки свої на голову живого козла, і визнає над ним усі гріхи Ізраїлевих синів,
та всі провини через усі їхні гріхи і складе на голову козла, та й пошла його через призначеного чоловіка на пустиню, і понесе той козел на собі всі їхні гріхи до краю неврожайного, і пустить того козла в пустиню. І війде Арон до скині заповіту і здійме ляні шати, що задягав був при вході його та святині, покладе їх там. І умиє він тіло своє у воді в місці святім, і зодягне шати свої, та й вийде, і вчинить цілопалення своє та цілопалення за народ, і очистить себе. І 25-й вірш. А той, хто відводив козла до Азазеля, випере одежу свою і обмиє тіло своє в воді, а потім війде до табору. Що ж це було? В чому була ця суть? Хто такий цей Азазель? До речі, про нього ніде більше в Біблії не написано. Єдине місце – це тут, в 16-му розділі книги Левит. А це особа. Євреї і тлумачили його, і тлумачать до сьогоднішнього дня, що це був дух злий, дух пустелі, диявол, по суті, сатана. Ім'я, переклад Азазеля означає «віддалений», або той, хто віддалився сам. Своєрідна диявольська конструкція, да? Той, хто віддалився, той, хто відійшов, той, хто пішов. І чому йому відводили живого козла? Для чого це було потрібно? Ми маємо таке, може, запозичене слово англійське, яке називається «меседж». Да? «Меседж» – таке послання. Послання. Послати ідею, послати повідомлення. А Бог робив цю річ не для того, що сакральна жертва в якійсь мірі потрібна була зроблена для сатани. А вона, і Христос не віддавав своє життя для того, щоб якось сатана в тому сенсі мав якусь частку. Христос приніс свою жертву перед Богом, для Бога і за людей. В цьому була його суть. Але гріх в людині не виник через людину. Гріх в людині виник через спокусу, яку приніс диявол. І тому Бог, іншими словами, робив цю велику справу. Він покладав всі гріхи на цього козла, якого називали козлом відпущення, і відправляли його до того, хто був віддалений, щоб сказати йому це слово, що за гріхи світу, за гріхи людей принесена жертва, що Бог не гнівається на свій народ, що Бог простив гріхи своїх людей, що гріх Адама і гріх кожної людини є відпущений і є відкуплений. Іншими словами, Бог хотів зробити сатану ще більш злішим і жорстокішим, і розізлити його в тому сенсі ще більше, що те, що ти планував на зло, я обернув на добро. І от прийшов твій гріх, він вернувся до тебе самого. Ти його посіяв, ти його і пожав. Але будь певний і знай, що Господь простив невинних і тих, хто попав в цю сітку диявольську випадково. Випадково. В цьому і була суть цього символічного дійства. Цей козел відпущення відправлявся туди. Ми не знаємо, як це все відбувалося. Ми не знаємо, яка була його доля, про це далі написано. Але зрозуміло, тут є одне, що послання Бог зробив своє. Колись в Англії, десь в 15-16 столітті, була заведена така практика своєрідна. Коли король виховував своїх дітей, і в короля, звісно, були сини, і царська королівська влада вважалася сакральною, вона вважалася священною. І королівського сина мав право наказувати тільки хто? Тільки король. Да? Тільки, і не всі королівські сини були чемні, вони потребували часом заохочення, але всі їхні доглядачі, мажордоми чи хто там був, вони не мали права дисциплінувати чи бити сина короля за його проступки. І вони придумали таку досить, я би сказав,
не здорова річ. Вони брали хлопчика, да, якщо це був хлопець-король, вони брали йому друга з бідної сім'ї чи з багатої, і ті хлопці між собою дружили. І цього хлопчика другого, який ріс разом з королем, називали хлопчик для биття. Чули такий вислів, що собі дуже? Я тебе не мальчик для биття, звідки за то звідти? По-англійськи він називався Whipping Boy. І кожного разу, коли король, малий, на принц, робив якісь погані вчинки, його потрібно було дисциплінувати. В нього на очах брали і били цього хлопця. Трохи дивна, я би сказав, навіть така в деякій мірі спочена річ, але в якійсь мірі це відображає те, що зробив Христос для нас. Ким став Христос для нас? Він став цим хлопчиком для биття. Як написано, що ранами Його ми були вздоровлені. Замість Він постраждав, невинний замість винних. Він віддав своє життя. Він став цим хлопчиком для покарання за гріхи кожного з нас. Як і цей козел відпущення, на якому були покладені ці всі гріхи цілого світу. Ймовірне дійство було. Фантастичне, в якійсь мірі. Духовне. Для того, щоб зрозуміти це, зрозуміти його суть, потрібно було вникати в походження і суть цього зла. До сьогоднішнього дня люди не розуміють, звідки взялося зло в світі, з яким воно прийшло. А чому добрий Бог допускає існуванню зла в нашому всесвіті і на землі? Як взагалі це може бути поєднане? Часом люди задають питання, якщо Бог є добрий, для чого він створив сатану? Для чого було це робити? І відповідь є одна: Бог не творив сатану. Бог не створював сатану як якийсь образ зла і противагу своєму добру. Ні, він створив доброго, прекрасного, гарного, чистого ангела з вільною волею, але який, на жаль, пішов проти Бога, в якому, на жаль, знайшлося це беззаконня, який, на жаль, почав робити оці злі думки, роїлися в його голові, і вони вийшли в злі діла і багато чого іншого. І він був цією силою, яка спокусила людство, через нього зло прийшло в цей світ. І цей козел для Азазеля було своєрідне послання, що ось тобі твій гріх, ось тобі твоє беззаконня, ось тобі те, що ти сіяв, де ти пожав, прийми це. Але ті, хто був невинні, Христос помер за них і відкупив їх. А давайте відкриємо ще одне місце з Писання, щоб ми краще розуміли цю суть послання апостола Петра, перше послання Петра, третій розділ. Ми знаємо, що коли Христос воскрес, ще до того, як Христос воскрес із мертвих, коли Він був похований, Він знаходився в гробниці, в гробі три дні. Ці три дні, які символічно навіть будуть на наступному тижні. І знаходячись в них, звісно, його тіло було там, але де був Бог сам, де був Христос. І ми читаємо неодноразово в Писанні, що Христос зійшов в ад, він зійшов в пекло. З одного боку, він зійшов туди для чого? Перша відповідь є в тому, щоб забрати звідти людей. Тому що ад ділився на дві частини. Він мав частину, яка називалася Лоно Авраамове, де знаходилися віруючі Старого Завіту. Ми читаємо історію про Багатого і Лазаря. Ми бачимо, що Багатий пішов в пекло, і він спілкувався з Лазарем. Так як ніби через двері, через стіну, вони один одного бачили, вони один одного чули, вони розуміли, вони знали, хто це є, і той знав, хто це є. Але між ними була пропасть, між ними було провалля, через яке Авраам каже: ти не можеш перейти сюди,
ті, хто звідти не переходять туди, і ті, хто звідти не переходять сюди. Отже, ми бачимо в цьому місці і в інших місцях списання, що в Ату, в цій частині, яка називалася Лому Авраамове, знаходилися люди, віруючі Старого Завіту, коли Христос воскрес із мертвих, написано в Євангелії від Матвія, що багато праведників воскресли, і вони з'являлися людям в Єрусалимі того дня. І це була перша річ, одна з великих, які зробив Христос під час свого подвигу на хресті. А крім багатьох інших, навіть те, що завіса, яка знаходилася в храмі, яка була грубим куском матерії, яка відділяла святиню від святого святих, в день смерті Христа, в п'ятницю, була розірвана. І причому розірвана не знизу вверх, але дуже символічно, зверху вниз. Бог роздер цю завісу для того, щоб люди могли мати живе спілкування з ним. В час приходу Христа вже нема потреби в законі, нема потреби в жертвах, нема потреби в цих святах, суботствах, інших речах, про які ми читаємо в Старому Завіті. Все є святе, кожен день є новий, нині є цей день, який Господь нам дав. Кожна частина людини є свята, і нема навіть якихось приписів сьогодні, як потрібно, що потрібно. Христос нівелював це все, давши єдину заповідь – любити один одного. І сказав, що учні впізнають по одному, що ви будете мати любов між собою. Можна написати, я зустрічаю людей, що які пишуть там в себе на табличках, кажуть, ми є церква Ісуса Христа, святих, останніх, найліпших, найкращих, найбільших, найправильніших, в нас найкращі дари, в нас найліпше розуміння писання і багато інших речей. Можемо часом зустрічати ці смішні речі і в людей так само. Але Христос сказав, не по цьому впізнає вас світ, не по цих речах. Але пізнаю вас по одному, що ви будете мати любов між собою. І от третій розділ першого послання Петра. Ми читаємо 18-й вірш. Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи. Один раз. Він постраждав один раз. Нема потреби більше в жертвах. Нема потреби більше в козлах, в тельцях, в голубах, в якихось інших речах, які вимагалися згідно закону. Закон став непотрібний, закон став нівельований. Христос є кінець закону. Кінець закону є Христос на праведність кожному, хто вірив. Закон, як написано в посланні до євреїв, був лише тінню Христа. Ми далі можемо поклонятися тіні, але мені здається, краще поклонятися самому об'єкту, замість того, щоб слідувати за тінню. Бо Христос один раз був постраждав за наші гріхи, щоб привести нас до Бога. Праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом уживлений. І в Христі, до речі, як в ці дні Йом-Кіпура, в ці дні, коли Аарон приносив цю сакральну жертву, яка називалася Корбан, в ці дні, коли були ці два козла, Христос вибрав в себе одне і інше. Перше, він приніс жертву за нас. Він був цим козлом, якого і вбили за наші гріхи, і його кров'ю освятили. І другою, він так само став козлом відпущення, на якому були ці гріхи. І в 19-му вірші ми читаємо дуже цікаво, що яким він і духом, що в в'язниці були, зійшовши, звіщав. Вони колись непокірні були, як Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів, коли будувався ковчег, що з нього мало, цебто 8 душ спаслось. Христос звіщав цим духам, демонам, Азазелям, дияволам і всім іншим, зійшовши вниз, зійшовши в пекло.
Чому? Для чого? Яка була в цьому суть, який був в цьому зміст? Єдиний, для того, щоб принести це послання, сказати, так, ви планували це на зло, навіть в дні Ноєвого потопу, але Бог обернув це на добро. І я прийшов в цей світ, я віддав своє життя за людей, праведний за неправедних. Я їх освятив, я їх викупив, я їх прийняв, а я їх простив, я їх умив своєю кров'ю. Я дам їм нове життя. Хто тепер буде в мені, він стане новим творінням, стародавнє минуле. Яка була швидше всього проповідь Христа? Може, це не була проповідь Євангелія, це не була проповідь на спасіння, це було швидше послання, яке він просто сказав для того, щоб підтвердилась його правда. Ми читаємо, що диявол має свої ідеї, диявол має свої плани. І дуже часто він думає, що він завжди переможе. І часом йому здається, в багатьох ділянках життя людського йому вдається. На жаль, як було від днів Адама і Єви, так до сьогоднішнього дня, він завжди десь шукав слабу ланку, людину, яку можна було підкусити, спокусити, привести до падіння, до гріха, до беззаконня, до зла. Це його дія є до сьогоднішнього дня. Він є той, хто розділяє, а він є той, хто так само, як сказано в об'явленні 12 розділі, оскаржує братів наших перед Богом день і ніч. День і ніч. Часом ми, як християни, можемо бути такі досить наївні, не усвідомлюючи, наскільки сильно диявол ненавидить кожного з нас. По багатьох причинах. Навіть просто невіруючих людей він ненавидить по одній причині, що людина створена на образ і подобу Бога. Тому коли він бачить людину, вона вже його виводить, тому що вона нагадує йому образ Творця. Але людина відкуплена, людина, яка має Христа в своєму серці, вона ще більше стає цією мішенью, так само для сатани. Тому у нас є багато місць в Божому Слові, в Писанні, які говорять про зодягнення в повну Божу зброю, для того, щоб говорити, стояти, воювати так само, пильнувати, мати правильні слова, правильні думки, бути з правильними людьми в правильний час, для того, щоб протистояти цим диявольським ідеям. Тому що написано, він ходить, рикаючи, мов цей лев, шукаючи кого пожерти. Але Христос, більше того, да, Христос прийшов прямо до нього. І Бог в Старому Завіті робив це послання і сказав, ти планував це на зло, ти заплановував це на зло, але подивись, що сталося, я обернув це на добро, а мій син прийшов в цей світ і віддав своє життя за людей, праведний за неправедних. Неймовірна річ. Свято Пасхи – це одна з величніших подій, яка може бути в цьому світі. І слава Богу, що ми її святкуємо. Я завжди тішуся, що так чи інакше воно святкується в нашому місті, в нашій країні. Розуміються люди, чи не розуміють до кінця, може бути, слава Богу, одного дня зрозуміють. Ми не судимо когось, хто там ходить з вербою, чи хто святкує не так, як ми, чи не в той день. Немає значення. Якщо людина призиває ім'я Христа, і вона приходить до нього, і вона розуміє свою немічність, слабість, незахищеність перед дияволом, і вона шукає Божого порятунку, Божого спасіння, Божої руки над собою, а Господь її почує. Господь над нею змилується, Господь її відповість, а Господь її благословить. Тому що він є добрий Бог, добрий Бог. Бог, який дбає за своїх людей, пильнує і благословляє так само. І в Старому Завіті була ще одна річ, яка була пов'язана теж з святом Пасхи. Було укроплення цією кров'ю одвірків, де знаходилися Божі люди. Ми пам'ятаємо цю історію, що диявол, ангел смерті, він так само перейшов через весь Єгипет. Через весь Єгипет в ці дні. І тільки люди, в кого була кров,
на їхніх одвірках, а лишилися живими, лишилися неушкодженими. Ми можемо подумати, чому стільки крові, да? стільки жертв, стільки того всього. Чому воно, як ми колись були в Києві, і пастор Шалер проповідував, і одна людина підійшла і сказала, якщо Бог такий добрий, такий всемогутній, чому він не зробив спасіння людей таким якимось класним, таким радісним, як фігурне катання, наприклад. І Христос прийшов і так, взяв гріх, обернувся і сказав, ви всі прощені, як добра фея, палочку, раз, і все. Але це би була правда, з одного боку. Бог би міг це зробити, але нам, як людям, нам потрібне усвідомлення, це послання жахливості гріха, огидності гріха, неприйнятності гріха Богу. А жертва, яка б вона не була, чи тельця, чи козла, і так само жертва Божого Сина показує нам одну найнеймовірнішу річ, що Бог є святий, і праведний, і чистий, і Він ненавидить гріх в будь-якому прояві. А він ненавидить пліткування, він ненавидить брехню, він ненавидить зло, він ненавидить ці всі речі, вони є противні і огидні його природі. Через це була потрібна кров і жертва, і замісницька жертва, яка могла би покрити ці всі речі, які знаходилися в людині, які знаходяться в нас так само, але через добрість Божу, через Його милість, через Його благодать, яку ми маємо в Ісусі Христі, Бог вибачає нас. І вибачає нас не через фігурне катання, що ми або такі класні, або такі добрі, або такі милі, або такі часом можемо зробити якусь гарну, добру річ. Ні. Бог робить це на підставі одного – жертви свого Сина, яка була складена за нас. Жертви Ісуса Христа, який постраждав ці дні. І ми славимо Його, і ми тішимося за це. І це, напевно, буде кінець цієї проповіді. Я знаю, що багато ми говорили, можливо, ті речі, про які ми не говоримо часто, але для нас важливо це знати і розуміти хід цих подій, чому Бог робив так, чому Бог робить це. Бо усвідомлення і розуміння Його святості, Його природи, і так само нашої нездатності приводить нас до того, що ми все більше і більше і більше і більше в житті цінуємо те, що Христос зробив для кожного з нас. Чим старше я стаю, тим більше я розумію, що скільки Бог простив мені. А чим більше я ходжу з Богом, тим більше я розумію, що я не міг би ніколи, ніяк, ніяким чином спастися без допомоги Ісуса Христа. А чим більше я читаю Слово, я усвідомлюю одну річ, що без пролиття Його крові кожен з нас заслужив би пекло. Кожен з нас заслужив би відкинення від Нього. Але завдяки цьому, завдяки цій святій крові, завдяки Божій благодаті, ми маємо це життя. І ми маємо життя вічне. І сьогодні для нас, як для євреїв, тоді є цей Йом-Кіпур, є цей день відпущення. Так, жертва принесена, кров є пролита, а Бог не пам'ятає гріха, Бог його забув. Бог нас простив, Він нас очистив, Він нас змінює кожного разу, коли ми приходимо до Нього, і змінює нас на образ свого Сина. І Він це робить постійно, з дня на день, з місяця на місяць, з року на рік. Це фантастична річ. І кров'ю Його, кров'ю цією цінною, ми є примирені, окуплені, спасені і теж благословені. Амінь. Ми дякуємо Тобі, Боже, за Слово Твоє. Дякуємо Тобі за всі ці історії Старого Завіту, які вчать нас
мудрості, так само розуміння, усвідомлення того, що зробив ти. Але найбільше теж ми вдячні тобі, Господь, за жертву Твого Сина Ісуса Христа. Дякуємо тобі за те, що він зробив праведний за неправедних, цей хлопчик для биття і козел випущення, який став принесений за нас через свою велику любов, якою всіх нас він полюбив. І якщо, знаходячись тут сьогодні, можливо, ви не зробили ще найважнішого рішення в своєму житті, щоб бути примиреним з Богом, зробіть це сьогодні. Зверніться до Нього, прийдіть до Христа. Він сказав, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. І кожного, хто приходить до мене, я не вижену геть. Зверніться до Нього, скажіть, Господь, я знаю, що я недосконала людина, і ніколи не міг би спастися без Твоєї допомоги, без Твоєї жертви, без Твоєї любові. Молюсь, війди в моє життя, спаси мене, зміни мене, торкнись мене, я потребую Тебе. Я молюсь в ім'я Твоє, прости, Боже, гріхи мої. І дякуємо Тобі, Господь, славимо Тебе. Дякуємо в ім'я Ісуса Христа. Молимося.